Злочини в епоху нових технологій. Жертвою крадіїв стала родина онкохворого хлопчика із Кам'янського. 4-річний Артур Лінь захворів на лімфобластний лейкоз 7 місяців тому. Його мати відкрила рахунок для збору коштів на лікування та створила у соцмережі групу підтримки. Вдалося накопичити гроші на 2 курси хіміотерапії і вже збирали на 3-й. Але 19 жовтня з рахунку Анни Лінь щезло 17 тисяч гривень. Що вдалося з'ясувати про крадіїв та як не стати жертвою такого шахрайства – дивіться далі. Артуру Лінь 4 роки. Хлопчик став жертвою тяжкої хвороби – гострого лімфобластного лейкозу. Діагноз поставили 7 місяців тому. Артур пройшов 2 курси хіміотерапії, на черзі 3-й, найважчий. Мати виховує сина разом з бабусею. Грошей для повноцінного лікування їм не вистачало, тому вирішили звернутися до благодійних організацій і створили групу допомоги у Фейсбуці. Але відкритість мережі та доступ до всіх даних став не тільки шляхом допомоги дитині, а й шансом для шахраїв. Виходить, на Фейсбуці є вся інформація. Тобто є спеціальний контроль таких от груп допомоги, і там обов'язково, тобто в групі повинно знаходитися мої паспортні дані, мій емейл, в общем, в принципі, вся інформація. И вот как-то мошенники вот этим вот и воспользовались. Они мне заблокировали сим-карту телефона. Ну, то есть, как это обычно бывает. Телефон стоял тут, я была на кухне. Они сделали несколько звонков, скинули какую-то там сумму 5 или 10 гривен на счет. И все, этого, в принципе, хватило, чтобы просто позвонить оператору, назвать эти вот данные, заблокировать мне карту. Заблокували банківську карту 19 жовтня. Ганна одразу перевірила свій рахунок через сервіс «Приват-24» і побачила – зникли 17 тисяч гривень. За допомогою Служби безпеки банку 2 тисячі гривень, перераховані через Western Union, вдалося повернути. Інші 15 тисяч пропали. Жінка подала заяву до поліції та звернулася до сервісного центру свого мобільного оператора. І це допомогло напасти на слід шахрайки. Есть все ее данные, есть паспортные ее данные, есть, я знаю, какая карта, что это карта ее кумы, то есть, как бы, я знаю все. За допомогою того ж Фейсбуку вдалося знайти грабіжницю, мати 3 дітей з Дніпропетровської області. Жінка пояснила, шахраювати її змусив двічі судимий чоловік. Сама до в'язниці не хоче, тому обіцяє повернути гроші та допомогти з пошуками чоловіка-зачинщика. Правда це чи ні, стане відомо згодом, але Анна Лінь заяву до поліції збирати не квапиться. До того ж, родина й досі потребує допомоги небайдужих людей. 7 місяців ми вже лечимося. Впереди у нас получается еще 3-й протокол лечения. Ну, как по мне, он самый, наверное, тяжеленький такой вот. Потому что там будет вся химия высокодозная. И после 3-го протокола в течение года нужно сделать еще облучение. Ліками для Артура вже допомагали в біржі благодійності «Добродій». А як почули про нове лихо, не змогли залишитись осторонь і цього разу. Собрали суму в розмірі 50 тисяч гривень для Артура Лінь. И в течение тоже какого-то промежутка времени мы закупали ему лекарства, ну, которые назначали ему врачи. А когда сумма истекла, ну, как бы, когда они ее израсходовали, ну, они уже как бы самостоятельно покупали себе лекарства. Вот. Но сейчас, когда мы узнали о такой ситуации, что случилось, мы повторно открыли на него проект и собираем снова. Детальніше дізнатися про проект можна на сайті біржі благодійності. А щоб уберегтися від подібних махінацій, фахівці радять не прив'язувати банківську картку до номера телефону, яким ви постійно користуєтесь, або встановити на картці добовий ліміт зняття готівки. Ольга Самойленко, Олександр Вернигоров, новини 9 каналу.